Запорізькі рятувальники не втомлюються нагадувати мешканцям області про правила безпеки. На цей раз вони провели інструктаж та майстер-класи для дітей. Гра з вогнем, відпочинок на воді та підозрілі предмети. До дитячого табору «Супутник» завітала команда пожежно-рятувальної служби в Запорізької області. Вони провели з дітьми роз'яснювальні бесіди та наглядно продемонстрували, як працює служба порятунку. Сегодня, 18 числа, мы пригласили сюда пожарную службу для того, чтобы они рассказали ребятам о правилах пожарной безопасности не только на территории лагеря, но и вне лагеря, то есть когда они уже приедут с прекрасного отдыха, безопасного отдыха домой, они уже точно знали, как же пользоваться электроприборами, как нужно следить о правилах безопасности не только на улице, но и в помещении. Правила пожежної безпеки та поведінки в екстремальних ситуаціях потрібно знати ще змалку. Тому рятувальники спочатку провели короткий інструктаж. Ми приїхали в дитячий табір «Супутник», провели з дітьми роз'яснювальні бесіди щодо безпечних канікул, правила поводження під час знаходження вибухонебезпечних предметів, що і як потрібно дзвонити, що ці предмети не дозволяється чіпати руками. Потім роздали спеціальну агітаційну літературу дітям, де розповідається, як правильно себе поводити на воді під час відпочинку в лісі. Пожежники не тільки розказали дітям, як діяти у разі небезпеки, а й наглядно продемонстрували, як працює вогнегасник та пожежна машина, а також, як виглядають підозрілі предмети. Да, очень понравилось, потому что рассказывали про пожарных, рассказывали про огонь, какая от него есть безопасность, как быть безопасным в огне, куда убегать. И показывали патроны, какие поднимать, и пожарную машину показывали. Також діти мали можливість приміряти спецкостюм, оглянути ті самі предмети та зробити яскраве фото з аніматором-вогнегасником і біля пожежного автомобілю. Сегодня была интересная, типа как экскурсия по пожарному безопасности. Очень классно, очень мне понравилось, и пожарные вообще молодцы. Візит пожежників залишив у дітей тільки позитивні враження, тож тепер вони озброєні необхідними знаннями та знають, як діяти у разі надзвичайної ситуації.